Слава Ісусу Христу! Вас вітають редемптористи з Івано-Франківська. Сьогодні відповідаємо на питання, чи є траур встановлений церквою. Як таких траурів, встановлених церквою, немає. Просто є свого роду, неморально, коли померла мама чи батько, робити відразу весілля. Це якось трохи згіршує людей, трохи неприємно для всіх. І тому воно це більше традиція. В принципі, шлюб можна взяти навіть і в наступний день, чи там кілька днів чи тижнів після, але просто що не пасує, тому люди цього не роблять. Але так, на загал траурів немає. Є одне, до чого церква зобов'язує – це молитися за померлих і заохочує. І навіть коли бувають такі моменти, що сняться померлі, то важливо є не боятися їх, а піти на наступний день чи в ближчий день, коли це є можливо, піти і дати на пожертву на святу літургію і так само помолитися, бути присутніми, посповідатися, прийняти святі тайни, причастя і бути на цій літургії. І це буде дуже велика допомога, краще за будь-які траури чи що там можна собі ще придумати. Також дуже важливо є, щоб ми собі усвідомили, що ті пожертви, які в нас так в традиції вже склалося, що несуть там цукор, хліб, що ми не несемо померлому, а це є те, що залишається потім священнику, чи те, як, наприклад, в нас на парафії є садок, є багато різних парафіальних груп, є також люди, потребуючі навколо, яких ми знаємо, до яких ми час від часу ходимо, якщо маємо з чим, то важливо є не приносити хліб. Про це я неодноразово просив людей, а приносити продукти довготермінового зберігання, те, що може довше полежати, якісь каші, якісь закрутки, чи навіть дати пожертву на вино, бо вино ми самі закупляємо, але не нести тих кагорів порошкових, не нести якихось інших невідомих алкогольних напоїв, бо це не є для померлого, це не є для нас корисне, і ми цього не вживаємо. Тому важливо ці такі речі пам'ятати, що молитися – це і саме основне, і це є найбільший і найкращий, можна сказати, траур за тих, хто відійшов. Пам'ять в молитві і робити добрі справи в їх ім'я.